Вітаю всіх наших глядачів у студії телеканалу «Сігма» Валерія Миронова. І це прогноз погоди на 20 січня. З яким настроєм прийде до нас середа, дивіться уважно. Тож цього дня сухо буде майже на всій території України. Сніг передбачають лише в деяких західних регіонах. Середня температура в день від 0 до 15 градусів морозу. Нічна температура максимально сягатиме від 9 до 20 градусів із позначкою мінус. Далі – детальніше. У Києві передбачили мінливу хмарність з проясненням. Температура протягом дня – мінус 18, мінус 8. Вночі максимально – мінус 7. У Донецьку сонечко ховатиметься за хмарами до другої половини дня. По обіді чекайте прояснення. Денна температура від 23 до 14 градусів морозу. Вночі – 19-22 морозні градуси. У Новоазовську передбачили ясну та сонячну ситуацію на цілий день. Температура в день від 23 до 14 градусів морозу. Вночі максимально – мінус 21. Мешканців Бердянську зустрічатиме сонячний ранок. Така чудова метеоситуація триматиметься до вечора. В день температура повітря 16-11 градусів із позначкою мінус. Вночі максимально – мінус 7. Жителів Мангуша також очікує сонячна погода протягом дня. Температура в день – мінус 24, мінус 13. Вночі стовпчик термометра покаже 19 градусів із позначкою мінус. Небо у селищі Нікольське також буде ясним до вечора. Денні показники – мінус 24, мінус 13. Вночі мороз – до 24 градусів. І про погоду в нашому місті. Середа в Маріуполі буде сонячна з чистим небосхилом до кінця доби. Температура повітря в день – мінус 24, мінус 14. Вночі стовпчик термометра покаже максимально 22 градуси нижче нуля. Атмосферний тиск – 765 міліметрів. Вітер північний – 1,3 метри на секунду. Такий морозний та сонячний прогноз погоди нам пророкують метеорологи на 20 січня. Тоді була Валерія Миронова. Будьте здорові! Чекатиму вас на телеканалі «Сігма».